Відіграли фінал дивізіону «Слобожанщина». Третьою грою визначили переможця чемпіонату України студентської ліги з баскетболу серед чоловічих команд дивізіону «Слобожанщина» між ХПІ та СумДУ. Кому дістався кубок – переможця – далі у сюжеті. У фінальній грі дивізіону зустрілись Харківський політехнічний інститут та СумДУ. У попередніх двох іграх рахунок у команд по зустрічах був рівний, тож третя гра стала вирішальною. За відсутності гравця суперліги Андрія Кожем'якіна, сумчани підсилилися переможцем вищої ліги Романом Новіковим. Спочатку гра була рівною. Сумчани на кілька очок випереджали харків'ян, але опоненти їх не відпускали. Відрив вдалося зробити у третій чверті. У четвертій його збільшили. У підсумку рахунок 90-72. Сумчани другий рік поспіль здобувають звання чемпіона дивізіону. Сьогодні зіграли більше команда. Мені подобався, як розкрився Іван Торба. Это его, можно сказать, лучшая игра сегодня была. Да, где-то чуть не получается, но это... Игорь Стародуб, как всегда, хорошо сыграл. Местами Виталий Гнарченко вывел впереди. Ну, конечно, и наши, можно сказать так, легионеры, да, которые играют за другой клуб, но у нас учатся в университете. Это Рома Новиков, который добавил, с Пашей Рязанцевым под концом, чего не хватало у нас во второй игре домашней. Ну, я скажу, сегодня сыграли очень хорошо. Спасибо Леше только, что приехал. В первую очередь проиграли свой щит. Они очень много забили очков второго шанса и забили также много трехочковых бросков. Нам нужно было ликвидировать трехочковые попадания, тогда было бы проще. Но мы, к сожалению, не справились с этой задачей. Как вы думаете, что сумма підсилилася Новіковим? Це їм допомогло чи ні? Однозначно помогло. Это опытный игрок, который придал команде уверенности и он сбалансировал. Полевые игроки в сумах всегда были хорошие, и он прибавил в игре. Дві гри 1/8 відбудуться у Кропивницькому проти місцевих педагогів. Марина Максименко, Сергій Сурков. На часі новини.